Росія, яка напередодні скликала Раду безпеки ООН, так і не переконала учасників засідання у тому, що має право на вторгнення до Криму. Європа дає Москві час до четверга. Якщо Кремль не відступить і продовжить ескалацію конфлікту ЄС, застосує санкції, зокрема візові. Про це йшлося на засіданні міністрів закордонних справ ЄС. Час тисне у вирішенні конфлікту навколо Криму. Міністр закордонних справ Німеччини Штайнмаєр зустрівся у Женеві зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим та генсеком ООН пан Гімуном. Штайнмаєр закликає долати кризу дипломатичними методами. Та якщо до четверга Європа не створить міжнародної контактної групи за участі Росії, то на позачерговому саміті глав держав та урядів Євросоюзу, присвяченому Україні, ухвалять серйозні санкції щодо Москви. Розмова була тривала, серйозна та складна. Лавров запевнив мене, що посягання на територіальну цілісність України з боку Росії не буде. Я відповів, це повинно бути просигналізовано та задокументовано відповідними діями з боку Росії. Але на даний час цього не зроблено. І напруженість в Україні не знята, атмосфера дуже нервова. Зростає ризик того, що в такій ситуації хтось втратить рівновагу і політичний конфлікт перетвориться у нове кровопролиття. Нині Штайнмаєр зустрічається з президентом Швеції Царі Брукхальтером, який запропонував заснувати в Україні місію ОБСЄ з прав людини. Та чи вплине це на Росію, яка ані в ООН, ані в переговорах із Заходом не виправдала своїх дій в Україні переконливо? Українську кризу обговорюють і на засіданні Північно-Атлантичної ради, куди входять 28 держав-учасниць НАТО, ініціатор Польща, яка зібрала раду через загрозу територіальній цілісності і безпеці України. Видаження на Кримі становлять нічим не спровоковану. Події в Криму – нічим не провоковане віроломне вторгнення до незалежної держави. Це порушення Хартії ООН та принципів ОБСЄ, а також двосторонніх угод, і, зокрема, між Росією та Україною. Ні Польща, ні увесь світ не можуть цього допустити. Ми знаємо, чим більше хижак їсть, тим голоднішим стає. Завдання вільного світу – виступити проти такої поведінки. Напередодні проблему обговорили міністри закордонних справ країн ЄС. Вони засудили дії Росії і вимагають повернення її військ у місця дислокації на виконання 2 дні. В іншому разі санкції, серед яких припинення переговорів про спрощення візового режиму. Ми чули численні заяви пана Лаврова про те, що Росія готова жорстко відстоювати права своїх громадян, де б це не було. Якщо враховувати такі заяви, як можна вести переговори про безвізовий режим? Росія завжди була в цьому дуже зацікавлена. Але якщо переселення російських громадян в інші країни є таким ризиком, як ми можемо підтримувати ідею безвізового режиму? Заборону видачі віз, замороження російських активів та санкції проти банків до розв'язання конфлікту України розглядають і Сполучені Штати. Вашингтон вже призупинив усі торговельно-інвестиційні переговори з Росією та співпрацю у військовій галузі. Подальше порушення суверенітету і територіальної цілісності України з боку Росії негативно вплине на позиції Росії в міжнародному співтоваристві. Сполучені Штати вже призупинили участь у підготовчих нарадах до Великої Вісімки. Надалі порушення норм міжнародного права з боку Москви призведе до більшої політичної та економічної ізоляції. Проте напруження в Чорноморському регіоні не спадає. Сьогодні через Босфор, повертаючись із Середземномор'я, до постійного перебування у Севастополі прийшли 2 великі російські десантні кораблі «Саратов» і «Ямал». Водночас в напрямку Чорного моря США спрямували ударну групу у складі авіаносця «Джордж Буш» у супроводі 17 кораблів і 3 субмарин. Олександр Миронюк, Оксана Лотоцька, «Факти ICTV».